Костянтин Острозький, Василь Тишкевич, Остап Дашкевич, а ще Немирович і Радзивіли – славні роди українські, які налагоджували життя на наших землях. Коли говоримо про ті часи, то прізвища красномовно перегукуються з назвами сусідніх поруч з Бердичевом міст. Паволоцькі, Половецькі, Виговські. Наприклад, дружина Тишкевича Олександра була з роду Чарторийських. Устрій українських козацьких полків починався з прийняття булави князем Остапом Ружинським у 1515 році. Саме прізвище нам сповіщає якось захоплюючу історію роду, і не дарма, бо дуже неспокійний час тоді був. На заході – гонорові поляки, на півдні – Кримське ханство, а на півночі починали нахабніти московити. Варто розуміти, землями і цілими державами тоді управляли імениті роди, які добре пам'ятали, що ця свята наша земля для них була дідизна й отчизна. За сотні років до того і потім їхні сімейні зв'язки дуже міцно перепліталися, і ми зараз це побачимо. Як один з перших козацьких отаманів пов'язаний з засновниками Бердичева, а саме Василем Тишкевичем. Щоб не прогавити найцікавішого, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на мій канал, бо ми починаємо. Остафій Дашкевич походив із шляхетського роду з Овруча, староста Черкаський та Канівський. Частиною істориків згадується як організатор козацьких загонів, засновник та перший кошовий отаман війська Запорізького. Місця проживання – Паволоч, Трохтимирів, Черкаси та Канів. Ще змалку переймався ідеєю захисту своєї віри і землі. Він очолює перші великі походи проти татар, які стають початком народження нової сили – українського козацтва. У 1512 році канівський староста Дашкевич бере участь у поході київського воєводи Радзивіла на Новгород-Сіверський, де розбиває 6-тисячне військо московитів. У 1518 році об'єднані загони Дашкевича та вже Костянтина Острозького розгромили орди кримського хана на Волині. Близько 1506 року хмільницький староста Ленськоронський стає на захист кордонів Поділля від Дністра, від Буджацької орди. Набирає серед місцевого населення в межах Хмільника бажаючих, організовує з них військо, навчаючи військовому мистецтву, володінню зброєю та витривалості. Остафій Дашкевич на початку 16 століття зібрав з Дніпровських островів розпорошених людей, які переховувалися від татарських набігів. Невеликими групами давали відсіч татарам як могли. Організував їх у єдину військову силу і установив однакову для всіх єдину зброю – самопали та шаблі. Поділив усіх на полки на сотні, призначив старшину та підстаршину. Острів Хортицю визначив основним місцем для складу зброї, щоб перекрити татарам вхід на українські землі. Адже саме там вони мали найкращу переправу через Дніпро. Хортиця ще не була січчю. Але саме тут Дашкевич вперше в історії створив те, що згодом стане серцем Козацької республіки. Битва між османським військом та козаками відбулася на озері Овідія біля Білгороду. Козаки здобули блискучу перемогу. З великими військовими трофеями повернулися щасливо назад. З цього часу в Польщі заговорили про козаків. Разом з своїми козаками Дашкевич давав відсіч татарам, за що отримав черкаське та канівське староства, де ті хазяйнували ще з часів Батия. Фактично, Дашкевич організовує військову структуру. Його перемоги у 1510, 1512 та 21 роках – це не просто битви, а сигнали всьому світу. Українці вміють тримати удар. Його лідерство – це не просто посада, це початок самоврядування, прототип майбутньої козацької держави. Про авторитет Дашкевича свідчить і той факт, що король йому довіряв переговори з ханами, тоді, коли від кожного слова залежала доля цілого регіону. І тут ми наближаємось до найцікавішого. До чого тут Бердичев? Борис Тишкевич був зятем Остапа Дашкевича. Він був одружений із сестрою Остапа Милохною. Маєтки Дашкевича за Дніпром перейшли до дочки Милохни та Бориса. Виходить, Василь Тишкевич був родичем Остапа Дашкевича. Зрештою, і продовжує його справу.
По смерті Дашкевича саме Василь став старостою Канівським і Черкаським у 1536-38 роках. Ці шлюби не тільки про кохання, вони про силу. Чарторийські, Тишкевичі, Дашкевичі через родинні узи формували союз сильних на сторожі українських земель. Обоє були православними, як і їх пращури. Щоправда, Василь згодом перейшов у протестантизм. У час, коли католицизм наступає, а унія прагне поневолити душу українця, Дашкевич – оборонець православної віри. Він підтримує братство, відкриває школу в Черкасах, де навчають грамоти, історії та богослов'я. Тишкевич на території своєї фортеці у Бердичеві будує козацьку православну Михайлівську церкву. Недарма прославляє оборонця віри Архангела Михаїла. Церква для них не обряд, а фортеця духу. Наше місто задумувалось засновниками як політичний, духовний і військовий вузол Київщини, Волині і Поділля. Василь Тишкевич не просто став старостою. Він заклав у Бердичеві перші кам'яні укріплення, таким чином перетворивши місто на адміністративний осередок. Бердичів – це місто, яке пережило не одну буремну епоху, не одного завойовника і не одну війну. Але його справжня історія починається не лише з мурів фортеці, а передусім з людей, які ставали на захист української землі. З імен славних православних українців, таких як Остап Дашкевич та Василь Тишкевич. Бердичів – це більше, ніж місто. Це сторінки великої книги, де кожен рядок написаний мужністю, кров'ю і молитвою. А імена Остапа Дашкевича та Василя Тишкевича – це імена епох, які варто згадати. Бо тільки той, хто пам'ятає своє минуле, здатен творити майбутнє. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайку і готуйтесь до нової частини невідомої історії Бердичева. Попереду ще більше імен, битв і відкриттів.